Миколаївці влаштували біля управління Нацполіції акцію «Безкарність биває». Миколаїв розпочався фестиваль в об'єктиві натуралістів. Добрий день, в ефірі «Я Миколаїв», в студії для вас працює Світлана Кльосова. Біля головного управління Національної поліції в Миколаївській області відбулася акція під назвою «Безкарність биває». Участь в акції взяли 30 громадян. Дня Національної поліції в Миколаївській області збираються громадяни із квітами та іграшками. Пам'ять загиблого 5-річного хлопчика вшановують хвилиною мовчання. Іграшки, квіти та запалені лампадки залишають біля входу до управління. Присутні розповіли, чому прийшли на акцію. Я сама мама, і я не могла просто сидіти вдома, і хотілося вшанувати пам'ять цієї дитини. І плюс все ж таки нагадати ще раз вищому керівництву поліції, що вони всі мають піти у відставку, тому що такий випадок, його не можна залишати без уваги. Я в шоці від того, що відбулося, і від тої реакції, яку ми маємо. Власне, я, дуже стурбована, що так мало містян зараз тут. Це хіба не наша загальна скорбота, це хіба не біда всіх, допоки ми будемо так відноситися. У мене, власне, дві тези. Перша – це я хотіла сьогодні висловити повне фіаско кадровій реформі сучасного очільників МВС. От. І друге – це стурбованість тим, що люди, які мають нас захищати, дозволяють собі так поводитись. Свою позицію відносно події, що сталося, висловив заступник начальника головного управління Національної поліції в Миколаївській області Максим Ахрамєєв. Ці дії поліцейських, які сталися в Київській області, Переяслава, Хмельницького, обурили не тільки громаду, не тільки суспільство України, а також всіх поліцейських. Такі дії, вони всю роботу поліцейських звели на нуль. Дії громадськості, які сьогодні присутні під главком Миколаївської області і в інших областях, це нормальна реакція суспільства. Валентина Гурова, Василь Філімон, телевізійні новини Миколаївщини. Всеукраїнський фестиваль в об'єктиві натуралісти розпочався в Миколаєві. На конкурс з'їхалась команда із 18 областей країни. Павло Бугаєнко та його команда приїхали з Харківщини. Хлопець каже, фотографування навколишнього світу стало улюбленим заняттям для нього та його друзів. Ми фотографуємо все около нас, місцевість, екосистему і все. Ми також займалися екосистемою по збереженню, а по викиданню сміття. Ми знімали відео на тему сортування сміття, робили наліпки і брали інтерв'ю у прохожих. Також ходили до мера нашого міста. 12-річна Софія Безілля на фестиваль приїхала з Ужгороду. В своїй конкурсній роботі розкрила тему цінностей Закарпатської області. На Закарпатті є дуже багато різних цікавих місць. Родзинок України – це найвища українська гора Говерла. Перлиною Закарпаття є озеро Синевир, Букові праліси. Також в своєму відеофільмі я представила багато різних українських закарпатських традицій. Всеукраїнський фестиваль в об'єктиві натуралістів Миколаїв приймає вдруге. Цього року найбільша кількість учасників – 18 команд, а це 50 дітей, говорить директорка обласного натуралістичного центру Таїсія Троїцька. Ми, як то кажуть, врахували, побажали і все зробили для того, щоб діти, які приїдуть з України, було дійсно тут і комфортно, і гарно, і цікаво. Тобто ми запропонували таку програму, яка, я думаю, буде дійсно цікава дітям. У програмі фестивалю – екскурсії музеями «Старофлотські казарми» і музеєм суднобудування та флоту, поїздка на Южноукраїнську атомну електростанцію та Актовський каньйон. Валентина Гурова, Василь Філімон, новини «ЮА Миколаїв».
Миколаєві презентував мініатюрний двоповерховий будинок. Юлія Арістова-Ковалевська майструвала його 1,5 роки. Для майстрині цей дім є макетом будинку її мрії. У ньому ростуть живі рослини, є керамічний фонтан та басейн. У 7 кімнатах – меблі, техніка та предмети побуту. В конструкції будинку, розповідає глядачам Юрія Арістова-Ковалевська, понад 30 метрів дротів. Глядачам на відео показує етапи його створення. Направляющие, которые у вас у всех в шкафчиках стоят, да, вот его там комод есть, да, вот, вот так вот оно выглядит, ну и окна вот, на магнитах, оно все снимается, разбирается для транспортировки, я это все продумала. В будиночку є пральна машинка. Її аналогів в мініатюрі, каже авторка, немає в світі. До того ж, двоповерховий дім з освітленням на даху є сонячна панель. У створенні допомагали друзі. Більше 30 людей приймало участь у цьому проєкті. Ось кожен зробив якусь свій внесок до цього проєкту. Бо, наприклад, там кераміку я не вмію робити, а там була потрібна багато кераміки. Наприклад, світло я теж не вмію робити, паяти там. І в мене є людина окрема, яка займається суто електрикою, яка розробляє ці мікросхеми, мікроплати. Будинок мрії викликав інтерес у дітей, які прийшли на презентацію. Враженнями ділиться 9-річний Михайло Олейніков. Мені все понравилось. Мені все сподобалось. Ось сам цей проект сподобався. Мене дуже вразили дрібні деталі. Вони дуже маленькі, враховуючи, що їх важко збирати. Мене це вразило найбільше. Мене б не здивувало, якщо б над ним працювали 4 роки. Ми у великому захваті. Дівчина, яка зробила цей будинок, ну це просто захват. Нема слів. Це ж скільки праці, скільки сил. Ми вдячні, що є такі люди, такі розумні люди, тому що тут треба дуже багато розуму це все прорахувати. Двоповерховий будиночок показуватимуть всім охочим до п'ятниці з 9 до 6 в бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському спортивному комплексі «Надія» розпочались веселі старти. У змаганнях беруть участь вихованці дошкільних навчальних закладів Заводського району. На першому етапі змагань зібралось 56 дітей. Це 7 команд по 8 чоловік. Серед учасників – 5-річна Аліса Лисюра. Я люблю змагатися, тому що нас навчили змагатися, і ми приїхали, щоб подивились інші діти на нас. Повболівати за доньку прийшла Ірина Лисюра. Каже, до змагань готувались разом. Майже тиждень мама, готуй мені найкращий одяг. Дома репетиції, пригали, скакали, і маму підтримує, тому що мама хвилюється. Дуже чекали цього дня, і дитина дуже задоволена. Підтримувати будемо, транспаранти готові, голос в порядку, сили, натхнення, веселий настрій. Я думаю, все в нас вдасться, і ми займемо перше місце. Веселі старти для малечі відбуваються 15-й рік поспіль. Захід організований співробітниками адміністрації Заводського району та управління освіти Миколаївської міської ради. Ми в цьому році трішки змінили формат. У нас сьогодні не буде першого, другого, третього місця, як це зазвичай було, а будуть перші місця в номінаціях. Тому переможцями будуть усі, і кожна команда в якійсь номінації стане першою. Корисний для дітей, для батьків, для громади, для колективів дошкільних закладів. Показати свою роботу, як вони підготували фізично дітей до школи. Бо це в основному це дітки старшого дошкільного віку.
Діти змагались у спортивних естафетах один проти одного. Судді оцінювали кожну команду індивідуально в умовних категоріях – найсильніші, найкмітливіші, найспритніші та інші. Змагання супроводжували виступи танцюристів. Ми будемо танцювати танок моряків. Ну там моряки танцюють, слідкують за морем, потрапляють у різні пригоди. Добре, гарно танцюємо, мені подобається танцювати. Веселі старти триватимуть до 6 червня. На кожному етапі виступає по 7 різних дитячих команд. Вікторія Чернявська, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!